Жителі Теофіпольського району на Хмельниччині нарешті зітхнули з полегшенням. Тиждень вони жили в страху бути вбитими. Їхній односелець, що вийшов 2 місяці тому на волю, викрав у сусіда рушницю і відкрив полювання на них. Лишив машину на хвилину, щоб включити світ, вертаюся, бачу, з машини виходить Вітя з моїм ружьом і побіг в кущі. Його практично ніхто не бачить, він 17 років сидить, вже йому 40. Та що про нього можна сказати? Як общається, ніби адекватна людина, а бувають в нього такі, хочеться йому острих ощущень. Щоночі колишній зек грабував будинки і магазини. До пенсіонера Василя Петровича злодій прийшов опівночі. Погрожуючи рушницею, вимагав телефон, гроші та одяг. Лишив собі, він доброго дня, поздоровайся зі мною. Так, телефона. Нема телефона. Куди я трасуся? Телефона нема. Дадіть мене все повністю. Навіть матраса, подивився, нема. Ну, взуття, нема взуття. Який-небудь валяється, як в сумку ходити, а біжеш на мене, то вдома візьмеш. Він до себе взуття, я до себе. Він до себе, я до себе. Ну все, ладно, гроші даю. А каже до мене, дай телефон, покажу, попристрілю. Клям, шушницю, точно два патрони. До Світлани колишній зек також завітав уночі. Жінка каже, кричала так, що зірвала голос. Чому він відчиняє двері, я виношу помиї з відром. Він відчиняє, я його піднімаю, він на мене наставив ружьо. Я ще спіла двері на себе потягнути і почала кричати так, що... А сусід казав, що я чуть не вглохкаю від того крику. Я зразу під стіл за село, заліз з тим ще й відром. Нічого він не казав. Він не спів, певно, він мене злякався. А я його злякалася. Найбільше місцеві боялися за власних дітей. Гуляти не пускали, а для учнів наймали машину возити до школи. Посадіть його на віки віков, хай людей не полохає дітей. Боялися, возили, наймали його, щоб дітей возив до школи. І виїжджав, їх забрав з Микинець дітей, привозив додому школи. Тому як ви думаєте, душа не болить? Йому 39 років, 22 роки стажу тюрми. Люди навіть об'єднувалися в дружини і допомагали ловити злодія. В магазинах Таріела грабіжник викрав товару більше, ніж на 2000 гривень. Підприємець із сином навіть почали розшук злочинця разом із поліцією. Постоянно. Дощ, сніг, вони, я не знаю. Я не знаю, як у них терпіння було. Вони ж, кожен розуміє, це люди життя ризикують. Ну, хто знає, що у нього в голові, да? Він розказував всім. Надо мене замочити, вот як кажуть вони, да, по їхню мовою. Замочити поліцейського, я буду авторитетом там. Поліцейські кажуть, злодій переховувався на доволі специфічній території. В селах майже 40% будинків порожні. До того ж, грабіжник добре знає місцевість і легко губиться в лісах і покинутих будинках. Після чоловік постійно змінював місце своєї дислокації. Зв'язку ще була складність в його пошуках, але... Все ж таки, на 6-й день вже після того, коли ми проробили величезний обсяг роботи щодо його пошуку, ми встановили орієнтовне місце його перебування, блокували населений пункт Базилія. Ми його помітили в парку, тут неподалік будинку культури, почали його переслідування. Він з парку побіг на цю вулицю, спочатку він віддалявся від нас, але нас догнали, далі він побіг по цій вулиці і забіг у ці ворота на подвір'я місцевого громадянина. І вже за цим підсобним приміщенням ми нас догнали і затримали зловмисника. Гуси врятували Рим, а їхнє село – качки. Про це тепер із посмішкою розповідає Віктор, на подвір'ї якого і затримали злочинця. Я вийшов, думаю, перекуру, гляну, чи я качки ще закрив. Я тільки тут на угол. Бачу, летять до мене банда якась, і не можу поняти, з фонариками і з усім, тут таке вовод вийшло. Там ще й ці качки наробили так, що він десь видопослужив, що їх не було, то і за страх там то було. Зараз чоловік щотиждень тримав у страху кілька сіл, затриманий. Рецидивістові тепер загрожує до 6 років позбавлення волі. Тож люди можуть зіткнути з полегшенням на якийсь час.